Я тримаю, ти малюєш. Так, ще, мабуть, йому треба лапки? Да. Давай. Так. Виграли. І хвостик? Давай хвостик. Ой, клас. Все, слоник готовий. Твоє 5. Отак. Менторка проєкту «Співдія» Оксана Береська разом із трирічною Магдаленою малює в літньому читальному залі. Для його відвідувачів, каже Оксана, щоразу готує нову програму. Хтось хоче гратись в рухливі більші ігри, хтось поскладати, хтось щось. Дивимося, що діткам цікаво, те вже відповідно і граємося з ними. Літній читальний зал працює при обласній бібліотеці для юнацтва. Відкривають його, за словами заступниці директора закладу Віри Тарчевської, 10-й рік поспіль, аби заохотити містян до читання. Ми виходимо щороку на вулицю і тут виставляємо наші кращі зразки наших книг. І ви знаєте, додатково до нас упродовж літа записується, ну, мабуть, з 500 дітей. Тому що проходять, от ви бачите, з мамами, з татами, з бабусями, бачать таку яскраву картинку. А тут ще можна пограти в настільні ігри, а поряд пропонуються книги. Прийшов з дітьми до літнього читального залу хмельничанин Назар. Зараз просто онлайн все майже, дуже мало в дітей контакту, і це, ну, нам, нашій сім'ї це найважливіше, щоб у дітей був, ну, контакт з іншими дітьми, якась дійсно співдія. Син Назара, 8-річний Лука, каже, тут знайшов друга. Найбільше мені подобається грати з Жори, це мій друг, сьогодні теж прийшов. Тепер Лука. Не попав. Тепер я, стоп. Тепер Жора. О! Молодець. Відвідати читальний зал під відкритим небом можуть усі охочі, розповіла заступниця обласної бібліотеки для юнацтва, при якій він відкритий, Віра Тарчевська. Можуть всі долучатися, тому що в нас і книги є для різного віку, і настільні ігри є для різного віку. Ми складаємо квести, ми робимо якісь мандрівки за такими популярними книгами, як «Гаррі Поттер». Тобто велика, цікава програма, яку ми пропонуємо, залежно, яка аудиторія до нас підходить. Працюватиме літній читальний зал, зі слів Віри Тарчевської, до кінця літа, в понеділок, середу і п'ятницю з 10 до 17 години. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.